Традиційно у цій порі зустрічаємось разом із вами у програмі «Жіночий клуб». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. І сьогодні говоримо про усе, що пов'язано з аліментами та їхнім стягненням. Разом зі мною у студії адвокатка Алла Левчук-Микитюк. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Та Галина Долотова. Ви людина, яка через, наскільки я розумію, судовий спір, вдалося вам стягнути аліменти з чоловіка, правильно? Так. Хочу почати, можливо, з вас, аби ви розповіли свою історію, власне, коли написали заяву на, власне, аліменти, на їхнє отримання. Ну, виходить, ми з чоловіком вже вирішили розлучитися, звернулися до адвоката, нам сказали, як це правильно, в якій послідовності зробити, як написати заяву. І далі нам мене питалися, чи потрібно мені все-таки аліменти від чоловіка, чи сплата. Тобто безпосередньо на місці вас перепитали, чи потрібні аліменти? Так, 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 так. Я сказала, що потрібні, тому що я думаю, вважаю, що утримувати дитину потрібно не тільки я, і відповідно, і батько дитини. Ну, у нас було це згідні я, чоловік, і прийшли до такого рішення, що все-таки він буде сплачувати їх. Вперше одразу запитаю адвокатки, власне, про те, коли правильно подавати, чи писати заяву, чи йти там до суду для того, аби отримати аліменти. Одразу після розлучення, як зробила пані Галина, чи все-таки десь пізніше згодом? Ну, почнемо з того, що є різні, як і способи, так і періоди. Коли варто, кожен повинен визначити для себе, коли відчує, скажімо, в цьому необхідність. Одні жінки відчувають таку потребу, ще будучи навіть в шлюбі, і закон дозволяє звертатися до суду з позовною заявою про стягнення аліментів, навіть тоді, коли шлюб фактично між подружжям не розірваний, але інша сторона, дивлячись вже на те, хто звертається з позовною заявою, бо бувають випадки, що і чоловіки звертаються з позовною заявою про стягнення вже з матері. Так? Тобто, якщо говоримо про період, коли вони ще перебувають в шлюбі, так, в цей період теж можна стягувати аліменти. Якщо ми говоримо про те, що подружжя вже вирішила припинити шлюбні відносини, так, то логічно подавати разом з заявою про розірвання шлюбу і позовну заяву чи заяву про видачу судового наказу, бо це теж є різні форми стягнення, відразу при подачі чи позовної заяви. Тому що коли ситуація, скажімо, відтерміновується, ну, тобто рішення про те, стягувати чи не стягувати, відтерміновується вже в часі, в подальшому, от, наприклад, жінкам, колись не хоче, комусь не хочеться, комусь якісь певні обставини вже заважають, вже думають, а чи варто, а чи не варто, а вже, можливо, я сама справлюся. Ну і так далі. Тобто кожен повинен для себе прийняти це рішення, але логічно, коли припиняється утримання дитини іншим з батьків, тоді відразу звертатися з відповідною заявою до суду. Кажете, що ваш чоловік одразу погодився сплачувати аліменти, ви підписували якісь певні папери стосовно цього, чи ні? Чи просто домовились на словах? Як це відбувалося? Ми якби домовилися на словах, але відразу, коли я звернулася до адвоката, була так само моя написала заяву на аліменти до суду. Тобто чоловік вже погодився сплачувати після того, як було винесено судове рішення у справі. Так. Після того згода, скажімо, сама собою намалювалася. Так часто буває. Тобто до цього він не погоджувався, правильно? Поки не було судового позову, він казав, що поки що ні. Періодично, не? Ну так, періодично. Ну він не був проти, але й... Не приймав активної участі, так, скажімо. Тобто якоїсь фіксованої суми він не сплачував? Ні. Все-таки треба йти до суду, якщо чоловік не погоджується. Правильно, наскільки я розумію? Ну, коли вже не погоджується, то 100% потрібно, навіть без вилікань, без роздумів, потрібно відразу звертатися з позовною заявою, чи заявою про видачу судового наказу до суду. Однозначно. Як до цього можна домовитися? Тобто, чи можна укласти якийсь словесний договір, якщо так можна сказати? Словесний, скажімо, ні, але відповідний договір, який посвідчується в нотаріуса, можливо укласти. Це, скажімо,
досудове врегулювання спору між батьками, але коли його можна укласти? Тільки в тому випадку, коли і одна, і інша сторона погоджуються на це. Вони йдуть до нотаріуса, прописують там умови, суму, періодичні сплати, і таким чином вирішують цей спір. Тому що якщо подавати той самий позов про визначення місця проживання дитини, чи про розірвання шлюбу, коли є діти, обов'язково, ну як обов'язково, щоб не виникало супутньої питання, чи вирішений, чи не вирішений спір, бувають щодо участі того з батьків, хто проживатиме окремо від дитини в утриманні дитини, укладають, скажімо, чоловік і дружина, вже колишні чи на той момент діючі, укладають такі договори, і це спрощує сам порядок, вже порядок розгляду справи про розірвання шлюбу або порядок розгляду справи в суді про визначення місця проживання дитини. Якщо такий договір укладений, посвідчений належним чином, але знову ж таки при умові, що є згода двох сторін, а це не так легко досягнути. Далі про фінансову сторону питання. Ми от все, що зараз обговорюємо, трішки згодом детальніше, але хочу, аби ви розповіли. Це якась фіксована сума все-таки, чи відсоток із заробітної плати? Це була відсоток від заробітної плати. Одна четверта. Одна четверта зарплати, так. Правильно? І так постійно зазвичай? Чи все-таки є фіксовані? Дивіться, позивачі, тобто та особа, яка звертається до суду з позовною заявою, вона визначає спосіб стягнення аліментів з батька чи з матері дитини. І є декілька способів. Є в частці від доходу, як в нашої галини. Так? Це може бути одна четверта на одну дитину, одна третя на двох дітей і одна друга на трьох і більше дітей. Тобто від кількості дітей це також так, залежить? Так, це залежить. Це може бути фіксована тверда грошова сума, і яка підлягає в подальшому індексації. Тобто звертається, наприклад, до суду позивач з вимогою стягувати щомісячно 3 тисячі гривень на утримання однієї дитини. Ну, як зазвичай, інша сторона просить суд трошки меншу суму, і суд десь посередині визначає той платіж, який має бути щомісяч. Тобто або грошова, тверда грошова сума, або частка від доходу. Зазвичай частіше що? Саме частка від доходу чи фіксована? Частіше частка від доходу. Це вигідніше людині, яка сплачує, правильно? Тоді вона має якусь надійність в тому, чи... Чи так, це, в принципі, скажімо, треба дивитися вже по конкретній ситуації, тому що від чого це залежить? Від того, чи має особа, з якої буде стягуватися аліменти, постійний дохід. Якщо має, то логічно, що ми можемо приблизно вирахувати цю частку. Да? Одна четверта приблизно від 10 тисяч, це 2,5 тисячі. Якщо цей дохід, він є нерегулярний, або, ну, часто в нас таке в Україні буває, або... Він такі, скажімо, скачки є. Сьогодні там 3 тисячі цього місяця заробив, а наступного 8 тисяч. Тоді логічно брати фіксовану суму. Але бувають і такі випадки, коли чоловіки приховують, реально працюють, реально заробляють достатній, скажімо, дохід їхній є достатнім, але приховують, кажуть, ми офіційно не працюємо. Тоді оця одна четверта, чи одна друга, чи одна третя буде рахуватися від середньозаробітної плати по регіону. В Волинській області станом там на сьогодні вона коливається близько 11-12 тисяч. Тобто рахує вже виконавча служба, враховує цю частку саме від цієї суми. Тобто сьогодні жінка, якщо би захотіла, то могла б навіть в домашніх умовах вирахувати ту суму аліментів, яка буде їй належати, приблизно, правильно? Так. Так. Скільки ви отримуєте? Орієнтовно, можливо, ви там не знаєте точної суми, але скільки ви отримуєте? 3600. Це відсоток від заробітної плати, так. Правильно? Так. Все нормально, все вчасно сплачує ваш чоловік, немає з тим проблем, ні, правильно? Немає, ні. Чи на що вистачає цих грошей? Куди саме їх правильно використовувати? Наскільки я розумію, вони цільові йдуть виключно на дитину. Як це довести, що от ті гроші ми витратили саме на неї? Якщо, наприклад, чоловік питає, а чи дійсно куди ти витрачаєш ті гроші? Ну, скажімо, ну, це питання законодавець дозволяє особі, з якої стягуються аліменти, цікавитися чи за цільовим призначенням витрачаються ці кошти.
є такі випадки, і на в нашій практиці вже були, що батьки зверталися там в службу у справах дітей з заявами про нецільове використання коштів. Але це або між батьками настільки натягнуті відносини, що вони звертаються з такою заявою, тому що як ми можемо оцінити 3600 чи 4000, що це в наш час є, так? Для дитини там 4-річного, 5-річного, це якісь елементарні витрати, а якщо там купувати лікувальні засоби, тобто фактично немає. Як довести? Можна чеками, можна збирати постійно, якщо, щоб підтвердити, якісь покупки, скажімо, да? Якщо вже ми зорієнтувалися на таких на доказовій базі, то чого варто збирати якби чеки і документи, які підтверджують витратну частину, що стосується дитини, тому що не лише аліментами щомісячними обмежується, скажімо, право мами стягувати кошти з тата, який там не проживає разом з дитиною. Ці чеки, вони теж важливі в питанні, коли мама приходить і каже, я хочу стягнути додаткові витрати на утримання дитини. Це окрім аліментів щомісячних. І таке може бути. Що таке додаткові витрати? Одразу хочу запитати. Це ті витрати, які... Один з батьків несе, скажімо, додатково. Це може бути пов'язані з навчанням. Можливо, дитина відвідує якісь гуртки, секції, і щомісячно мама робить проплати. Можливо, це якісь лікування було дороговартісне. Зазвичай воно якби підтверджене документально. До нас звернулася жінка, яка попросила стягнути з колишнього чоловіка витрати на ортодонтичне лікування сина, і загальна сума була 17 тисяч гривень. По закону всі додаткові витрати вони діляться навпіл. Тобто в неї є чек, обов'язково оригінал цього документу має бути, вона долучає до позовної заяви про стягнення додаткових витрат на дитину, і суд присуджує батькові сплатити половину від вже понесених. Тут важливий момент, що вже вона понесла ці витрати. Треба просто довести, яким чином, чеком. А куди звертатися? Суд. Теж все через суд. Так. Хочу вас запитати все-таки, аби ви трішечки більше, можливо, розповіли, чому ви вирішили піти до суду? Я не розумію, ви там спілкувалися з чоловіком, він сказав, що не буду виплачувати, та й все. Чому ви все-таки зрозуміли, що єдиний вихід – це звернутися до суду? Тому що ти звертаєшся до адвоката, да? І це, здається, справу цю швидше можна вирішити. І це люди, які займаються цією справою, найбільше в цьому обізнані. Тобто, коли ти… я в той час… Певний час я не знала, як правильно поступати, як це питання вирішити. Я знала, що ми розлучаємося, мені треба якась фінансова допомога від чоловіка, щоб вона була стабільна. Я тоді, відповідно, відразу звернулася до адвоката. І, відповідно, тоді вони вже мені допомогли все це зробити. Як думаєте, чому чоловік, поки не звернулися до суду, доти він аліменти не виплачував? Тобто йому був важливий саме цей документ, зобов'язання це зробити? Чи чому? Вашій конкретній ситуації. Поки ми не звернули, поки нас не розлучили, він вважав, що ми сім'я, і якби нема такої потреби платити аліменти. Але якісь гроші він вам давав, правильно? Виходить, так. Да. Певне, коли ми жили вдвох, нормально давав. Ми, коли вже вирішили розлучитися, це відбулося в нас дуже швидко. Ми вирішили розлучитися, через там 2-3 місяці ми подали заяву, і там так само нас ще вже через 2 місяці розлучили. То у нас так швидко відбулося. У вас одна дитина, правильно? Так, так. Скільки років, як звати? 3 роки, хлопчик Матвій. Які можуть бути додаткові витрати на вашого Матвія? Не знаю. Їх дуже багато. Наприклад. Одяг той самий, взуття. Це ж теж додаткові витрати. Діти ростуть. Тобто розмір одягу теж дуже швидко змінюється. Насамперед одяг, харчування, продукти, ігрушки. Ти йдеш в садочок, нам потрібна машинка, нова машинка, нової марки. Ти ходиш на гурток. Тобто він любить танці. Йому потрібно ходити на танці. Ми спілкувалися на англійську, вже 3 роки дитина ходить. Тобто це вже додаткові витрати.
садочок, оплата, харчування, фонд, аптека. Ми ходимо туди періодично, кожен місяць стабільно. Якщо дитина ходить в садочок, значить обов'язково точно якщо хворіє. Якщо садочок, але... відповідно й аптека. Але і інше питання. Чи ви зверталися за отими додатковими стягненнями, чи ні? Ні. Чому? Ну, напевно, тому що я заробляю сама. Просто ходить такий, ну, тобто є такий стереотип, що якщо там жінка сама заробляє, ви працюєте на двох роботах, правильно? Так. І виходить, що думають, на що тоді звертатися, на що тоді звертатися, на що це все з'ясовувати, якщо можна, якщо я і так даю тому раду. Можливо, ви тим керуєтеся, чи чимось іншим? Можливо, ти тоді, коли тебе такі додаткові витрати, є потреби якісь великі, да, в тому щось купити дитині, ти не думаєш про щось там, що тобі з когось потрібно стягувати. Ти береш, як... І сама заробляєш, платиш, і купуєш. Ті кошти купуєш. Ну, можливо, якби це якісь такі додаткові витрати, там от як 17 тисяч 20, так, то, можливо, я б тоді задумалася. Стало. Поки що таких великих сум в мене не було, тому я не зверталася. Добре, наприклад, дитині 3 роки, але якщо дитину ви вирішите, наприклад, чи дитина захоче піти в приватну школу, ми розуміємо, що це там мінімум 10 тисяч гривень на місяць, тоді йдеться про додаткові витрати, чи це все-таки там забаганка мами, наприклад, можна так сказати? Ні, ну, тато може розцінювати це як забаганка, але ж мама виходить з найкращих, скажімо, інтересів дитини, вона хоче забезпечити, вона готова давати цих, скажімо, половину 5 тисяч в місяць, а іншу половину 5 тисяч, у нас же ж по законодавству, як і тато, і мама мають рівні права відносно дитини. Тому і обов'язки повинні бути теж рівними. Тобто, приватний дитячий садочок, якщо ми говоримо, і приватна школа, лікар так само, навіть одяг, наскільки я розумію, це так само додаткові витрати. Тільки харчування – це те, що входить безпосередньо в аліменти. Тобто, ну, це так відносно, скажімо, тому що ніхто ж... Ну, скажімо, не кожна жінка буде так скрупульозно збирати кожен чек, який вона там сік купила, там цукерочку, там якісь, ну, мандаринку чи банан. Да? Вже ми говоримо про додаткові витрати, ті, які є більш суттєвими в сумі, скажімо, своїй. Якщо я завжди рекомендую, як? От назбирали, є у вас папочка, ви туди все одно ці чеки збираєте. Хтось для того, щоб підтвердити в разі необхідності те, що аліменти були справді за цільовим призначенням витрачені. А хтось вже обізнаний в тому, що можна стягнути кошти в рахунок додаткових витрат, і хтось збирає. Тому я кажу, завжди має бути ось ця папочка, і такі чеки, там, де 10, 100, 200 гривень, не треба збирати, а ті, які вже більше, от назбиралася сума там, в 5 чи в 10 тисяч, ну, дивлячись для кого, що є великою сумою. І от подали відразу з позовною заявою, і вже суд вам присудив половину отримати. І ви вже маєте там додаткові кошти. Багато жінок користуються цим правом додаткового стягнення? Ні, абсолютно не багато. Я вам скажу більше, навіть зазвичай до нас приходять з проблемою стягнути аліменти. От щомісячні, звичайно. Вже не те, щоб це додаткове стягнення, так вже би просто хоч ті 3 вони навіть і не знають про те, що можна. І вже коли ми їм роз'яснюємо, вже наступне, вони кажуть, ну добре, ми оце стягнемо, він побачимо, як він буде платити, і паралельно я вже, бо ж це треба час, да, щоб підзбирати документацію. Гаразд. Я і приходять. Інше тоді питання. Угу. Чоловік безробітний. Що робити? Ну, безробітний, тоді ми рахуємо частку, якщо це частка від доходу, від середньої заробітної плати по регіону, там 11-12 тисяч. Тобто навіть якщо він не має роботи? Ну, безробітний в плані, якщо він на обліку в центрі зайнятості стоїть і отримує там виплати певні, так? Бо там певний період, тому 1/4 рахується від цих виплат. Тоді, значить, добре, а якщо він просто безробітний вдома? Дивіться, він не може. Безробітний тільки тоді, коли він офіційно стоїть на обліку в центрі. Це значить, що він не шукає, не хоче платити. Все одно треба йти до суду з позовом, призначати. Якщо він не має, він пояснює, що я не працюю, не маю доходу, а отже сплачувати не можу, на нього є інші заходи впливу, щоб він все-таки пішов працювати. Тому що в подальшому, отримавши рішення суду, виконавчий лист, дружина, колишня вже, да, йде в виконавчу службу, відкривається виконавче провадження. На боржника все одно аліменти ж рахуються. Те, що він сидить вдома, це його вибір. І
сума боргу зростає, на боржника можуть бути накладені стягнення. Заборона виїзду за кордон, заборона керування транспортним засобом. Це дуже класно діє, якщо чоловік далекобійник чи таксист, наприклад, і цей основний його, скажімо, вид заробітку. Накладаються стягнення. В кінці кінців є адміністративна і є кримінальна відповідальність. От коли до кримінальної відповідальності доходить, коли вже відкривається провадження, і коли слідчий починає викликати на слідчі дії, то тоді найефективніше починає, скажімо, спрацьовувати чоловік в даній ситуації, і знаходяться десь кошти, щоб погасити борг і справно щомісячно сплачувати. Так, у мене тепер дуже багато питань. Да. Тобто, якщо жінка, наприклад, не подавала на стягнення аліментів, там, наприклад, перші 5 років, як вони розлучилися, десь на 6-й подала, то чоловікові потрібно платити аліменти за попередні 5 років, чи ні? Ні, не дивіться. Аліменти взагалі присуджуються з дати подання позовної заяви до суду. Тобто, якщо вона звернулася в червні місяці, рішення було в вересні місяці, то будуть рахуватися з червня місяця. Але за попередні 5 років вона може звернутися з позовною заявою про стягнення за попередні терміни, але в цьому випадку їй потрібно довести, що в ці 5 років вона пробувала з нього стягнути в добровільному порядку, просила, можливо, це якісь листи претензії, смс, дзвінки, якісь показання. Тобто, тільки в тому випадку, якщо вона доведе, що ці 5 років вона не просто чекала, а раптом він захоче, а вона активно пробувала з нього, скажімо. Тобто навіть смс-ки працюють, як, як електронні докази база. Можна додавати, так. Гаразд. Якщо тоді ми, наприклад, на 6-му році подали на аліменти, цілий рік він не виплачував, в нього не збирався борг, так. То чи дійсно, якщо там, наприклад, в нього борг, нехай буде 1030 чи там навіть 40, то він дійсно не може через цей борг виїхати за кордон? Ну, це якщо спрацює класно теж виконавець і вчасно накладе заборону виїзду за кордон, так, він не може виїхати. Ну, і крім чи є якісь, в сенсі, чи є якісь фіксовані суми, від яких там от там не платить рік, то вже може виїхати за кордон, чи це залежить виключно від виконавця? 3-4 місяці виконавця, але знову ж таки, коли дружина активно співпрацює з виконавчою службою, тобто вона звертається, каже, заявою чи в усному порядку, чоловік не сплачує, тому що ми повинні розуміти, що виконавча служба в них, скажімо, аврал цих справ, ну і вони стараються контролювати по кожній, але все одно дуже добре, коли ну сторона виконавчого провадження стягувач ну включається якби в роботу. І ну нагадує, каже, чоловік не платить, і дуже часто після дзвінка чи після листа виконавця інша сторона починає теж сплачувати. Тобто гроші знаходяться після того, так, як телефонують так. З виконавчої служби чи через суди, наприклад. Да, да. Гаразд. Матвійкові нині 3 роки. В школу, так. Якщо він піде в приватну, то чоловік буде пів на пів платити. Ну, але аліменти він платить, наприклад, до 18 років. А якщо через 15 років Матвій вступить в університет, тоді питання, хто повинен платити за нього? Якщо, наприклад, це буде платна форма навчання. Дивіться. Повертаємось до того, що аліменти, які от присудили в віці там 3 років, вони є дійсними до рішення суду, до досягнення дитиною повноліття. Якщо дитина стає повнолітньою, тоді мамі знову ж таки потрібно звертатися з позовною заявою вже іншого змісту про стягнення аліментів на утримання дитини, яка продовжує навчання. В цьому випадку треба підтвердити сам факт навчання, це може бути договір з навчальною установою. І ну, сплачує мама все одно, як правило, там, самостійно. Але знову ж таки, квитанції ми зберігаємо і додаткові витрати можемо подавати. Тому що ну, суд не призначить в якості сплати аліментів в рівних частках сплачувати за навчання. Він призначить знову ж таки якусь фіксовану суму, як правило, вже з 18-ліття. Там не, ну, можна теж в частці від доходу, але знову ж таки від ситуації. А можна в твердій грошовій сумі. А вже якщо додаткові витрати, знову можна тоді звертатися. Гаразд, про суд. Ми тут слухаємо, вже тут треба до суду звертатися одразу, знов до суду, за додатковими стягненнями до суду, після 18 до суду. Насправді мене особисто суд і все, що з тим пов'язано, трішки лякає. От ви, коли дізналися, що потрібно йти до суду, як ви до цього поставились? Нормально. Не налякались, як я, так? Нічого, все буде добре. Чи багато потрібно було документів зібрати? Як це все відбувалося? Чи багато там форм для заповнення? От в вас. Ну, насправді скажу, якщо ти звертаєшся сам до суду, то, можливо, ну, більше, я не знаю. Тоді я просто спочатку звернулася до адвоката.
Я сказала, я хочу розлучитися, в мене неповнолітня дитина, я хочу розлучитися, там, наприклад, за перше засідання. Ну, я не хочу, щоб там нам продовжили той термін, щоб там на подумати. Да. Угу. І мені дали заповнити заяву, і, тобто там свідоцтво про народження, паспорти наші. Певно, приписки і не пам'ятаю. Ну, по суті, не так багато, просто все ті офіційні документи, які в нас були. Ну і, власне, адвокат вам вже безпосередньо допоміг з тим розібратися. Так, так, так. Тоді інше питання. Ви одразу пішли простішим шляхом? Так, відразу. Скільки це вартувало? Ну, на той період це було $200. Скільки часу тому це було? Рік. Ну, трошки більше, десь рік, більше року. Угу. Але йдеться про те, про абсолютно повністю юридичний супровід, так, правильно? Так. Угу. І заяву на чи позов, як правильно, на аліменти, мені так само там допомогли скласти, подати. Так. Якщо людина вирішила сама розібратися з тим всім, сама подати позов до суду, з чого їй починати? Ну, взагалі з документів, зі збору документів. Це має бути, якщо ми говоримо про аліменти, це має бути паспорт особи, яка подає, ідентифікаційний код, так само за наявності паспорт, код іншої сторони, тобто батька, свідоцтво про народження дитини, свідоцтво про шлюб або про розірвання шлюбу, або рішення про розірвання шлюбу. Ну і за наявності якісь документи, які підтверджують понесені витрати. Якщо таких не буде, нічого страшного. Оцей базовий такий пакет документів, це реально, як Галина сказала, ті всі документи, які є в кожного дому. Це свідоцтво і паспорта. Про всякий випадок, так, навіть треба чоловіка все скопіювати, нехай буде, так? Було на всякий випадок, так. Тому що це затягує процес, бо суд змушений скеровувати там в адресне довідку, щоб встановити, чи справді такі паспортні дані його. Чому мене лякає? Тому що я знаю, що є, наприклад, суд, і обов'язково потрібно платити судовий збір. І він може бути різна вартість того збору. Чи потрібно в цьому випадку його сплачувати, чи ні? Ну, у всіх заявах про стягнення аліментів, чи це будуть звичайні аліменти, те, що місячно, чи додаткові витрати, чи аліменти на утримання вже повнолітньої особи, чи навіть аліменти на утримання дружини, тому що і такі є, судовий збір не сплачується позивачем. В подальшому він покладається на відповідача, але позивачем при поданні позивної заяви не сплачується. До якого суду подавати позов? До суду загальної юрисдикції, тобто, якщо ми говоримо про місто Луцьк, то це Луцький міськрайонний суд. Якщо там Ківерці, то Ківерці. Ми хочу ще повернутися до от того питання наважитися. Що гаразд, вже ніби нас не налякало цей судовий збір і, в принципі, суди. Так, важливо от наважитися це зробити. І я знаю кількох людей, які розповідають про те, що там ми домовилися колись з чоловіком, що він там 10 років тому пообіцяв мені щомісяця платити по 1000 гривень, і ми так і домовилися. І зараз мені вже там, напевно, трошки соромно йти знов до суду, бо йти до суду знов, тому що я боюсь, по-перше, зіпсувати його стосунки з дитиною, чи ще щось таке. Але він досі мені платить ту 1000 гривень. Що робити тоді жінкам, які от так 10 років, 15 років погоджуються на 1000 гривень і їм з того добре? Дивіться, по-перше, якщо ми говоримо, що це було на рівні домовності, і він там справно сплачував 1000 гривень, дружину це влаштовувало, колишню дружину це влаштовувало, якби це одне питання. Що робити, коли стало мало цих коштів і незручно? Ну, я завжди кажу, що це право не дружини, а право дитини на отримання аліментів. І коли вона звертається з цією заявою, то вона відстоює насамперед право своєї, ну, їх спільної дитини. Він має право мати кращу іграшку, кращий одяг. А коли це може, ну, можливим, скаже, може бути тільки тоді, коли обоє батьків будуть активно включатися в процес виховання і забезпечення. Але знову ж таки, навіть тоді, коли рішенням суду було визначено, наприклад, стягувати щомісячно 2,5 тисячі гривень на утримання однієї дитини. Але через 5 років, ну, дитина підросла, потреби зросли. Скажімо, цих 2,5 тисячі вони вже не можна покрити мінімальні ті потреби.
то в такому випадку можна звертатися знову ж таки з позовною заявою про збільшення розміру аліментів або про стягнення. Ймовірно, чоловік мав, скажімо, одну заробітну плату, і ви тоді на момент звернення вважали, що в твердій грошовій сумі в розмірі там 3 тисячі гривень це буде достатньо, а в подальшому він зайняв якусь посаду і почав заробляти 50 тисяч гривень. Тоді вже доцільно звернутися з позовною заявою про збільшення розміру аліментів, ну і вже визначити теж спосіб. Як думаєте, чому в Україні все-таки жінки не наважуються йти до суду, подавати, відстоювати свої інтереси, навіть тоді, коли їх там протягом 10 років їм платять по тисячі гривень і кажуть, що цього тобі має бути достатньо? Ну, напевно, тому що все-таки жінки в нашій країні звикли все самі бути самостійними, заробляти, забезпечувати своїх дітей. І, напевно, тому що вже коли розвелися з чоловіком, вони нам не розраховують на свого чоловіка, все-таки більше на себе. І ну, коли там вже проходить тих 5 років, 10, вона розуміє, що вона весь цей час сама справляється. Так, самостійна, і вона вже, напевно, не сприймає це як... А якщо говорити про цей страх, що, можливо, він перестане спілкуватися з дитиною, чи ще щось таке, чи там, наприклад, коли там дитина бачить тата, наприклад, раз в тиждень, і буде тоді казати, що я вже там мамі гроші дав, то ми ну, на ті мамині гроші з тобою кудись і підемо, а не за мої. Все, з того досить. Чи може бути от такий страх, наприклад? Я рахую, так, тому що коли ти розводишся, ти ж не знаєш, як на це дитина відреагує. Дитина привикла жити з мамою, з татом, і для тоді в дитини стрес. І я думаю, кожна мама, так як і я, це переживає. І, напевно, при розводі, так, коли ми розлучалися, це була найбільше, за що я переживала. Ваш колишній чоловік нині спілкується з дитиною? Так, ну, так, рідко. Спілкуються, але рідко. Угу. Це не стало через те, що він там почав виплачувати аліменти, чи ще щось таке, про що часто говорять? Чи це було і до цього? Ні, не було такого. Він дуже гарно до сина відносився, в них були дуже гарні відносини. Вони проводили разом багато часу. Але особисто моя думка, напевно, тому, що все-таки він почав відвикати від дитини. Його якби почалося своє життя, свої інші, в його з'явилось більше часу, в нього немає сім'ї, він робота, хобі, якісь там друзі. І все-таки я думаю, вважаю, що це впливає, напевно, на чоловіка. Якщо говорити, в принципі, про от чоловіка, не пані Галини, який не сплачує алімент, що тоді робити? Куди йти? От ви розповідали про те, що все-таки є виконавча служба, треба спілкуватися з виконавцями, але чи, знову ж таки, тільки з виконавцями, чи потрібно це вирішувати так само через суд? Дивіться, якщо чоловік не сплачує аліменти, найперше, взагалі, чому варто звернутися? Тому що якщо ви звернетеся до суду з позовною заявою, да, звернетеся, відкриють виконавче провадження, навіть коли він не буде сплачувати і буде надавати докази, що він там не може платити, ви можете завжди взяти довідку виконавчій службі про те, що платник аліментів не сплачує їх. Тоді держава вам буде сплачувати хоча б якусь частину покривати. Да? Поки немає рішення суду не відкрити виконавче провадження, цього зробити неможливо. Далі, якщо є сума заборгованості там, від 3-4 місяців, можливе притягнення боржника до відповідальності. Там передбачена адміністративна відповідальність і кримінальна відповідальність. Тобто ми спілкуємося, йдемо першочергово в суд, йдемо в виконавчу службу і, ну, як крайній захід, коли нічого не діє, коли все одно він не сплачує, він самоусунувся від утримання дитини, ми йдемо до органів Національної поліції. Вони відкривають провадження, проводять перевірку і знову ж таки направляють при наявності доказів, що він мав можливість сплачувати і не робив цього. Тут навіть грає роль, скажімо, в злісності, да? Чи можуть його притягнути до відповідальності за злісне ухилення від сплати аліментів, чи не може. От ви казали, якщо він безробітний. Якщо він просто лежав на дивані і не працював,
то це може розцінюватися як злісність, тому що він не шукав шляхів заробітку. А якщо він пішов в центр зайнятості і став на облік, але ну, не було тих вакансій, які йому підходили за спеціальністю, це вже інше тут неможливо. Ну і знову ж таки повернуся. Як наслідок, ми знову йдемо до суду, але вже з кримінальним провадженням про притягнення боржника, там підозрюваного до кримінальної відповідальності за ухилення від сплати аліментів. Кажу, і на цій стадії дуже багато конфліктів вирішується. Надходять кошти. Коли можна вже йти? 3-4 місяці так, йти? Так. Десь на цьому терміні? Можна починати, скажімо, то там збирати документи, тому що там теж треба відомості з виконавчої служби. Там мова йде про заборгованість 3-4 місяці. Але, ну, як правило, вже з такої там практичної сторони, скажу, що це до півроку довідка про заборгованість, що була, що там немає жодних проплат, і тоді гарантовано, скажімо, визнають його винним. Ну, або він покриє борг, і він, дружина скаже, я не маю претензій. Які строки виплати аліментів? Тобто це раз в місяць протягом... Там. До 18-річчя. Якщо це щомісячні аліменти, то щомісячно... Немає так... такого, що там аванс за аліменти, ще щось таке. Одноразовий платіж, і кожен якби сам визначає, куди це початок місяця, середина, кінець, немає. Значить, один раз в місяць це має бути. Ну, тут же ж хочеться зазначити, що якщо, наприклад, чоловік каже... От гроші я не буду сплачувати, але я куплю дитині там машину, ну, іграшкову, скажімо, одяг, і це буде в знак аліментів. Ні, це не аліменти. Тобто, якщо він скаже, я витратив ці кошти на придбання цих товарів, ні, це додатково він захотів придбати, бо в рішенні суду чітко прописано, що місячно такий-то платіж чи така то частка від доходу. Вас чоловік виплачує, наскільки я розумію, раз у місяць, правильно? Так. Ви вирішили там на початку місяця, в кінці, як це відбувається? Це наприкінці місяця, в той період, коли ми приходить його зарплата, заробітна плата. Він перераховує вам на картку безпосередньо, чи для цього потрібно виготовити якийсь додатковий, створити відкритий рахунок, можливо? Потрібно рахунок. То, відповідно, у мене була там карточка, да? І її просто аліменти прив'язала до неї, і все. Виконавчу службу, просто при подачі виконавчого листа разом пишеться заява і там зазначається, на який рахунок отримувати. Там можна, до речі, написати, що бажаю отримувати поштовим зв'язком. Якщо це сільська місцевість, наприклад, немає, може на пошту приходити переказ. І такий варіант можливо. Тобто, і воно обов'язково фіксується, що гроші так. прийшли, і все нормально. Якщо, наприклад, чоловік протягом 4 місяців не сплачував аліменти, чи є за це якась пеня, не знаю, штраф? Пеня є, наприклад, якщо за 20% від розміру заборгованості, це якщо річна заборгованість, 30%, якщо це 3 роки і 50% від суми боргу, ще нараховується пеня. І знову ж таки, можна звертатися до суду з позовною заявою про стягнення пені. Ні. Ми знову повертаємося до того, то що... То це 20%, якщо рік не сплачував? Рік часу, да. Якщо 2 роки – 30%, якщо 3 роки – 50% від суми заборгованості. Але це виконавець в кожному випадку, по кожній справі прораховує ці суми. Тобто таким чином, на вашій практиці, як довго бувало таке, що чоловіки не сплачували аліментів? Добровільно, от теж одна з останніх ситуацій, синові вже практично виповнювалося 18 років, там було 2 місяці до 18-річчя. І жінка прийшла і каже, я можу подати на аліменти? Тобто вона 17 років самостійно його утримувала. Я кажу, ну 2 місяці, в принципі, тут сенсу вже немає подавати, тому що все одно це рішення буде діяти тільки до 18-річчя. Але в цій ситуації син продовжував навчання в вищому навчальному закладі, і ми підготували вже позовну заяву про стягнення вже аліментів на утримання дитини, яка продовжує навчання. Тобто весь період, поки він буде навчатися, буде отримувати аліменти. Теж тут цікавий момент, що тут може звертатися як і мама в інтересах сина, так і вже сам там син чи донька, які є повнолітніми, вони можуть самостійно звернутися до суду про стягнення з там з батька аліментів. Діти часто звертаються самі, чи зазвичай все-таки батьки? Ця остання ситуація, то якщо мама зателефонувала, то вже коли 18 років виповнилось, то син самостійно приніс документи і сказав, я хочу подавати позов до батька. Ну, не часто, зазвичай це батьки роблять, але от буває, певне, знаєте, коли це вже така якась критично для самої дитини ситуація, що от йому було важливо
стягнути, і щоб це від нього йшла ця ініціатива. Якщо говорити про дитину, наприклад, з інвалідністю, якій потрібні ліки теж після 18 років і в старшому віці, як тоді бути? Ну, 18, тут немає до 18-річчя. Якщо щомісячні виплати. Якщо, наприклад, дитина інвалід і вона продовжує навчання, знову ж таки, за загальним порядком, то от на період навчання вона може отримувати в той же ж період. Тут питання, що до 18 років, там же ж значний масив витрат іде. І тут батькам важливо, ну, мамі, та, яка зазвичай лишається при дитині, зазвичай збирати всі документи. І не боятися, і ти, я розумію, що це, ну, тим більше в таких ситуаціях, це десь складно і фізично, тому що часу не вистачає, і емоційно, але, ну, знову ж таки, це ж право дитини отримувати кращий догляд. Якщо говорити про розлучення, то дуже часто батьки там бояться розлучатися, якщо дитині ще не виповнилось 3 роки. В першу чергу через те, що жінка перебуває в декреті, у неї немає свого доходу, і вона просто боїться залишитись одна єдина напризволяще, тим більше, якщо там вона живе, наприклад, в його квартирі. От ви наважились, наскільки я розумію, тоді, коли дитині ще не було 3 років? Ні, не було. Чому ви наважились? Ну, тобто, як... Чому ви вирішили, що от все потрібно ставити крапку? Ну, тому що ми зрозуміли, що ми вже не можемо жити однією сім'єю. Ви не боялися, що залишитесь там без додаткового доходу, ще чогось такого? Ні. Ну, от, напевно, вже така дійшла критична точка, що ми зрозуміли, що нам потрібно розвестися. Що порадити жінкам, які сумніваються? Що порадити жінкам, які, можливо, перебувають у шлюбі і тільки там нещодавно народили дитину? Аби вони не опинилися от в такій ситуації, коли ти сам на сам, коли тобі там дитині 3 роки, ти абсолютно не знаходиш спільної мови з тим чоловіком, який з тобою разом живе, але ти не можеш нікуди піти, тому що от в тебе нічого немає. Ну, єдине, що я можу порадити, що не потрібно нічого боятися. Якщо ви зрозуміли, що не можете більше проживати, як кажуть, під одним дахом, краще розлучитися. А якщо ви не розуміє людина, вона не знає, що робити, як діяти. Можна, так як було в моєму випадку, звернутися до адвоката. І вони абсолютно все порекомендують. Ну, тільки не потрібно жити з тією людиною. Тому що від того, що дорослі люди живуть під однею, виходить, кришою, да, і не розуміють одне одного, відповідно, в тому відбуваються скандали. Ну, люди, як кажуть, не чують один одного. Дитині від того не краще. Краще, коли хороша мама, хороший тато, але по окремості. Коли дитина з мамою, але тато приходить в хорошому настрої, гарно спілкується, це набагато краще для дитини, знаючи по власному досвіду. Якщо... Не потрібно боятися. Якщо говорити про аліменти для жінок, чиїм дітям ще не виповнилось 3 роки, розкажіть детальніше про це, як воно працює, скільки можна отримати. Знову ж таки, збираємо документи, звертаємося з позивною заявою. Якщо дитині, ну, скажімо, там від 1 до 3 років, жінка має право на утримання аліментів, на стягнення аліментів на своє утримання. Ну, тут, як правило, вже йде мова про фіксовану тверду грошову суму. Там останній випадок, це навпаки тато до нас звернувся, і колишня дружина до нього, скажімо, позивалася про стягнення на своє, з позивної заяви про стягнення на своє утримання щомісячно грошових коштів в сумі 2000 гривень. Суд, відповідно, він хотів трошки менше, на дитину він був згідний сплачувати в тому розмірі, в який вона визначила, а на її утримання він вважав за доцільне, ну, дещо зменшити. І от знову ж таки суд, ну, так, до золотої середини прийшов. Тобто в кожному випадку це визначається самостійно позивачем, тобто дружиною, яка подає, тому що кому як не їй знати про реальний дохід свого там колишнього чоловіка. І вона визначає цю суму, а суд вже зважує на обставини і призначає. Гаразд, куди звертатися тоді жінкам, якщо от дійсно вони потребують допомоги і потребують тих роз'яснень, як правильно діяти? Ну, насамперед, скажу, що варто, якщо ви опинились в такій ситуації і не знаєте, куди бігти, куди звертатися, які документи, скажімо, збирати для складення позивної заяви і скерування її до суду, то вам необхідна кваліфікована правова допомога. І з цього приводу хочу зазначити наступне, що я разом зі своїми колегами, ми є
членами такої громадської організації «Вирішуєш ти», яка, власне, і надає психологічну, юридичну допомогу для жінок, які опинилися в скрутних матеріальних становищах, кому не вистачає десь коштів, десь знань, щоб всі ці питання вирішити щодо там розірвання шлюбу, щодо визначення місця проживання дитини, щодо стягнення аліментів на себе, на утримання своїх дітей. Тому ми будемо раді допомогти. У нас є сторінка в соціальних мережах, зокрема в соціальній мережі Facebook, а також можете звертатися за правовою допомогою до адвокатського об'єднання «Права допомоги номер 1», що знаходиться за адресою Шопена, 2260. Будемо раді допомогти кожній. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню розмову, дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Як казали гості нашої програми, головне не боятися. Це була програма «Жіночий клуб». Побачимось!